Роби з нами, роби як ми, роби краще за нас. 26 років дитяча спортивна передача виходила на телебаченні НДР і Радянського Союзу. Традиція на власному прикладі заохочувати до спортивних занять невмируща. А карантинні обмеження піднімають її цінність до тисячних і мільйонних переглядів у соцмережах. Утім, баскетболісти клубу «Дніпро» не за вподобайками женуться. Намагаються не охлянути на карантині, тримають у тонусі фанатів і заодно закликають берегти здоров'я. 26-річного захисника Анатолія Шунделя мотивує до занять ще й малий син Матвій. Займайтесь вдома, соблюдайте карантин. Форварду Дмитру Глєбову компанію складає син Ігор. І тому не забуваємо займатися спортом, придержуватися правил карантину, і всі вместе ми побідемо коронавірус. А колишній захисник Микола Вільховецький доводить, що колишніх баскетболістів таки не буває. Він зібрав на тренування дітей, собак і невипадкових глядачів. І, здається, має наміри стати новим українським Аді. Так звали ведучого програми «Роби з нами, роби як ми, роби краще за нас». «Дев'ятий канал», до речі, залюбки, візьметься за розробку подібного проєкту.